Перед, давайте подивимося зараз турнірну таблицю, от, для того, щоб розуміти, що відбувається там у першій лізі. І у нас вже є можливість зрозуміти, що все-таки є головний фаворит, це Дніпро-1. На другій сходинці Колос-Ковалівка, Волиня, яка має гру в запасі. Бачимо, Миколаїв підтягується. У Колоса так само, до речі, 7 матчів, а не 8. І ну, вже приблизно зрозуміло, хто буде лідером. А от за ще одну, а можливо три путівки, тому що ще невідомо, скільки команд буде в прем'єр-лізі наступного сезону, там є проблеми. Ну і тут ми бачимо зірка внизу турнірної таблиці, Рух Агробізнес. З приводу зірки, то я вам хочу сказати, команда поступила це Прикарпаття 1-7. Ну, це не те, що футболом назвати не можна. Я не можу там сказати, ми сьогодні перевіряли, там ніяких ставок не було, але це був цирк. Розумієте, так грати футбол не можна. То, що я бачив, да, так. Зірка поступилася Прикарпаттю з рахунком 1-7, і ті м'ячі, які залітали в ворота зірки, ну це навіть не аматори, так навіть не райони грають.